отримають концерт співачки Кедр Ліванський. Це псевдонім музиканта Яни Кедріної. В минулому учасниці шаленого жіночого панк-гурту. Нині ж вона записує мелодійне техно в межах лейблу, що ламає усі стереотипи і руйнує будь-які межі. Яна Кедріна презентує альбом «Аріадна» – повноформатну платівку, що побачила світ у 2017-му. І одразу закохала у себе одноіменним треком. Почуємо його наживо 1 лютого у клубі «Андеграунд Люфт» – початок 19:00.